Всім привіт! Ви на каналі Кохемі. Мене звати Назарій. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно підготувати та як доглядати за автомобілем в осінньо-зимовий період. Сьогодні ми з вами познайомимось та розберемо всі продукти, які потрібні для захисту автомобіля. Звісно, за автомобілем потрібно доглядати і влітку, але зимово-осінній період він є найбільш агресивним. Осінь – це в першу чергу дощовий період. Багато дощів, бруду – все це залишається на вашому автомобілі. А взимку на дорогах ще з'являються реагенти, які теж негативно впливають на кузов автомобіля. Тому саме в цей період потрібно більш якісно доглядати за автомобілем. Тому почнемо розбирати наші продукти від найлегшого до найсильнішого в плані захисту. Найпростіші та найлегші в нанесенні – це, звичайно, рідкі воски та рідкі селанти, такі як Protector Wax чи Hydrofoam Sealant. Наносити їх доволі легко, відразу після другої фази мийки, за допомогою звичайних накачних розпилювачів. Рекомендована концентрація по цим засобам – 15-20 мл на 1 літр чистої води. Вони доволі легкі в нанесенні, тому рухаємося далі, перейдемо вже до більш цікавих засобів. Наступний продукт, який допоможе вберегти лакофарбове покриття – це спрей Sealant. Він наноситься за допомогою тригера, так само після другої фази мийки, на сухий чистий автомобіль. Розпшикуємо його за допомогою тригера, який є в комплекті. Далі чекаємо декілька хвилин, аби засіб трохи підсох на кузові. Але одна із умов – це не дати засобу повністю засохнути на кузові. Після м'якою мікрофіброю розполіровуємо засіб по всьому кузову. Наступний засіб – це Hard Wash BMP. Цей засіб наноситься спеціальним аплікатором. Сам засіб доволі рідкий, тому наливаємо його на аплікатор і далі розносимо по самому кузову. Витримуємо на кузові приблизно від 5 до 10 хвилин, в залежності від зовнішньої температури. Засіб пофарбується в білий колір, типу підсохне як твердий віск. Надалі, так само м'якою чистою фіброю, нам потрібно буде його розполірувати. По утриманню ці два засоби дуже схожі між собою. Вони тримаються на кузові приблизно 8-12 мийок. Також однією з важливих умов нанесення цих складів є те, що кузов автомобіля повинен бути максимально очищений. Тобто нам потрібно прибрати з нього бітум та металеві вкраплення на авто. За допомогою таких засобів, як Felgenblitz, Reactive Rust Remover, ми можемо зняти металеві вкраплення на автомобілі, а за допомогою TearWash розчинити бітумні плями на авто. Ці засоби чудово підсилюють колір автомобіля, трохи приховують мілкі подряпини на авто та надають йому гідрофобних властивостей. Далі ми переходимо до більш сильніших по захисту засобів для авто. Перший такий засіб – це віск Handwax. Це твердий віск для ручного нанесення. Він на натуральній основі має в своєму складі воск карнауби, що доволі ефективно захищає сам кузов авто. Handwax чудово підсилює колір автомобіля, приховує мілкі подряпини. Також він довше тримається на кузові і надає автомобілю чудового гідрофобу. За рахунок гідрофобних властивостей, які надають ці засоби, бруд на автомобілі не може так сильно утримуватись, тобто він стікає донизу. Таким чином ваш автомобіль довше буде залишатися чистим, а доглядати за ним буде в рази легше. Handwax чудово герметизує поверхню, таким чином захищає від впливів навколишнього середовища. Віск потребує якісної підготовки до його нанесення. Тобто на початку вам потрібно автомобіль якісно вимити, надалі зняти з нього бітум та метал, після чого радимо знежирити поверхню, аби сам віск якісно зчепився з самою поверхнею. В наборі є ручний аплікатор для нанесення та м'яка фібра для розполірування. Однієї банки воску вистачає приблизно на 10-20 автомобілів. Важлива умова – наносити Handwax максимально тонким шаром. Наносимо його круговими рухами, надалі витримуємо на кузові приблизно до 5 хвилин, аби віск трохи офарбувався в білий такий колір. Він не засихає повністю на поверхні, так як він натуральний, він все ще залишається м'яким. За рахунок чого його легше розполіровувати в порівнянні з синтетичними восками. Також хибна думка, що чим товстіший шар воску буде на кузові, тим краще буде захист. Це так не працює. Наступний продукт, про який ми сьогодні поговоримо, це 1К-нано. 1К-нано – це реакційне захисне покриття ЛФП-авто. Основою покриття є створення тонкого захисного шару на поверхні лакофарбового покриття.
Одинка нано вступає в реакцію з самим лаком автомобіля. Таким чином він створює захисний зв'язок, який допомагає вберегти автомобіль від впливів лугів, кислот чи дорожніх реагентів. Також одинка нано 100% захищає від ультрафіолетового випромінювання. Одинка нано надає високу гідрофобність лакофарбовому покриттю. Таким чином відбувається процес самоочистки кузова. Також слід зауважити, що цей засіб можна наносити як вручну, так і за допомогою полірувальної машинки типу «Ексцентрик». Для нанесення засобу вручну вам потрібен аплікатор для зовнішніх робіт. Для нанесення полірувальною машиною типу «Ексцентрик» потрібне зелене полірувальне коло. Обов'язково перед його нанесенням рекомендуємо якісно вимити автомобіль, звичайно, зняти бітум, метал, знежирити поверхню. Найкраще це ще її відполірувати. Але якщо такої можливості немає, одинка нано можна наносити і на неідеально відполірований автомобіль. Наносимо засіб, далі нам потрібно витримати його на кузові, доки засіб не схопиться з самим лакофарбовим покриттям. Надалі засіб пофарбується в білий матовий колір, після чого нам потрібно буде його розполірувати сухою чистою фіброю. Ще в народі одинка нано називають рідким склом. Термін утримання одинка нано на кузові автомобіля – до 1 року. Звісно, все залежить від того, як ви доглядаєте за автомобілем та які засоби використовуєте. Наступні продукти є найбільш дієвими в плані захисту автомобіля, та також вони найдовше тримаються на кузові авто. Звісно, це кераміка. Керамік All-Round CO02 – та керамік баня. Ці продукти створюють на поверхні лакофарбового покриття тонку плівку, тонкий захисний шар. Він утворюється за рахунок механічного зв'язку самої кераміки з лакофарбовим покриттям. Ці продукти захищають лакофарбове покриття майже від всіх неорганічних та органічних забруднень. Також кераміка найсильніше підсилює колір автомобіля та захищає його від ультрафіолетового випромінювання. Надає найкращі гідрофобних властивостей самому кузову авто, завдяки чому у вас буде відбуватися постійно на кузові процес самоочищення. Термін утримання кераміки на кузові автомобіля залежить від, знову ж таки, чим ви користуєтесь, як ви доглядаєте за автомобілем, в середньому від 12 до 36 місяців. Обов'язковою умовою перед нанесенням кераміки потрібно якісно вимити автомобіль, зняти бітум та метал. Надалі лакофарбове покриття потрібно якісно відполірувати, аби на ньому не було жодних дефектів. Після чого потрібно якісно знежирити саму поверхню та приступати до нанесення кераміки. Також кераміку можна наносити в декілька слоїв, аби підсилити сам захист лакофарбового покриття. Період нанесення між слоями – 25-30 хвилин. Далі, після нанесення кераміки, нам потрібно, щоб автомобіль не контактував з водою протягом 9 днів. Саме тому через 24 години з моменту нанесення кераміки радимо захистити її такими засобами, як HandWax або Spray Sealant. Ці засоби допоможуть вберегти кераміку на час її повного затвердіння. З кузовом ми розібралися. Є ще один важливий момент – це, звісно, ущільнювачі на дверях. Аби на них не впливали кислоти та реагенти, які будуть на дорогах, їх теж потрібно обробити. За допомогою такого засобу, як пластар або пластар Silicon Frame. В першу чергу ці продукти наситять кольором самі ущільнювачі, а також не дадуть їм примерзати. На поверхні ущільнювачів утвориться тонка плівка, тонкий захисний шар, який не дасть лугам, кислотам чи дорожнім реагентам впливати на самі гумові ущільнювачі. Також пластаром, засобом, який має в своєму складі силікон, раджу обробляти свою літню гуму на період очікування літнього сезону. Ну а зараз ми перейдемо до порівняння всіх цих засобів на нашому капоті. Зараз ми з вами на практиці нанесемо захисні покриття та відразу подивимося, якого ефекту вони надають лакофарбовому покриттю. На капоті є як ідеально відполіровані частини для того, аби нанести одинка нано, керамік баді, керамік All-Round, так і не ідеально відполіровані частини. Тому що, наприклад, таким засобом, як HardWash BMP або Spray Sealant, HandWax, це не є потрібним. Тому ми відразу перевіримо, скажімо так, в усіх умовах. І так, почнемо з найлегшого в нанесенні засобу – це Spray Sealant. Обов'язково перед нанесенням потрібно якісно збовтати, аби всі компоненти перемішались. Наносимо засіб за допомогою тригера на поверхню. Далі нам потрібно почекати приблизно до 5 хвилин, аби засіб трохи схопився з самою поверхнею, але обов'язкова умова не дати йому повністю застигнути на кузові.
Доки витримуємо спрей Sealant, ми перейдемо до наступного засобу – це Hardwash BMP. Засіб перед нанесенням так само потрібно взбовтати. Далі розносимо його по самій поверхні. Після чого нам потрібно, аби сам засіб схопився з поверхнею і трохи підсох. Доки хардвош у нас підсихає, ми можемо перейти до розполірування спрей-сіланта. Для цього нам знадобиться ось такий мікрофібровий рушник. Для початку ми прибираємо залишки всього засобу, далі тильною стороною чистою розполіровуємо його по самому кузову. Доки хардвош у нас підсихає, ми перейдемо до нанесення хендвакса. Круговими рухами розносимо його по всьому кузову. Ми бачимо, що хардвош вже офарбувався в такий білий матовий колір. Це означає, що він уже готовий до розполірування. Беремо так само чисту суху фібру та розполіровуємо його по кузову. Доки хендвакс у нас тепер підсихає, перейдемо до нанесення 1К-нано. В комплекті 1К-нано є спеціальний ось такий дозатор, в який ми переливаємо сам засіб 1К-нано, аби можна було чітко регулювати його витрату. Далі за допомогою звичайного аплікатора ми будемо наносити його на капот. Також 1К-нано фасується в спеціальну алюмінієву банку, аби вона не контактувала з сонячним променем. Далі відкриваємо саму ємність з засобом, переливаємо його в зручну форму і закручуємо назад. Одягаємо наш носик і наливаємо засіб на чисту сторону аплікатора. Розносимо засіб по кузову, аби чітко перекрити всі лінії, щоб у нас не було ніяких пропусків. Засіб не є абразивним, тому його можна і наносити за допомогою полірувальної машинки. Ми бачимо, що хендвакс у нас теж трошки побілів, тобто він уже готовий до розполірування. Беремо знову ж таки чисту м'яку фібру. Для початку ми прибираємо залишки воску, а далі розполіровуємо те, що залишилось. Далі, поки у нас 1К-нано готується до розполірування, ми нанесемо з вами кераміку. Для початку ми використаємо CO02 Ceramical Round. Наносити будемо за допомогою такого нового аплікатора. Їх можна придбати окремо, а також вони є в наборі з Ceramic Body. Також при відкритті кераміки потрібно відійти трохи в сторону, аби на самій кришиці кристали, які утворюються, не потрапили на кузов. Беремо фібру та протираємо саме горлишко самої кераміки, аби ці кристали не потрапили на аплікатор. Наносимо саму кераміку на аплікатор. Перша загрузка повинна бути більшою, ніж в подальшому, тому що аплікатор сам сухий. Наносимо кераміку повздовжніми рухами та перекриваємо один одного, утворюючи такий типу як парканчик, щоб у нас не було пропусків на лакофарбовому покритті. Можна це робити декілька разів, аби 100% все перекрити. Так як у нас в боксі доволі прохолодно, тому витримувати на лакофарбовому покритті ми будемо приблизно 3-5 хвилин. Переходимо до наступного засобу, це Ceramic Body. Все дуже схоже в процесі нанесення з Ceramical Round. І так само, як і у випадку з Ceramical Round, наносимо її на кузов. Ceramic Body трохи сильніше тягнеться, ніж Ceramical Round, і термін його утримання на кузові при нанесенні перед розполіруванням займає 6 хвилин. Далі, поки в нас підстигає сама кераміка, ми розполіруємо 1К-нано. Воно вже у нас підсохло і готово до розполірування. Беремо чисту суху фібру та прибираємо залишки засобу, які у нас не схопилися з поверхні, а далі розполіровуємо сам продукт по кузову авто.
Кераміка в нас теж готова до розполірування, ми зафіксували час, тому теж починаємо її розполіровувати. Так само спочатку прибираємо залишки, які не схопилися з кузовом, а далі розполіровуємо її по самій поверхні. Так само розполіровуємо і керамік баді. Спочатку прибираємо залишки, які не схопилися з поверхні, а далі розносимо засіб по всьому кузову. Ми зробимо тест на гідрофоб, але прошу врахувати, що кераміка ще не повністю застигла, тому вона не набула всіх своїх властивостей. Ми перевіримо лише на ступінь блиску та підсилення кольору. І так, візуально, що я бачу? Handwax із цих трьох засобів найкраще підсилив колір і надав саме такої тактильної гладкості самому кузову. Spray Sealant трохи приховав мілкі подряпини, які були ось в цій частині. Hardwash BMP також з цим впорався. На камері буде чітко видно ось цей перехід в зоні, де є такі певні подряпини. Ось тут, в цій частині, я бачу чітку лінію. Там, де у нас є кераміка, вона найкраще підсилила колір. Що керамік баді, що керамік allround, плюс-мінус однаково, якоїсь великої суттєвої різниці немає. Один канано, чітко видно контур, де його наносили. Є явне підсилення кольору і, в принципі, непогана тактильна гладкість. Зараз в мене в накачному розпилювачі звичайна вода. Ми зробимо з вами тест на гідрофоб. Тут у нас Spray Sealant. Ми бачимо, чітко видно квадрат, де зона у нас не оброблена. Всі засоби надали капоту нашому гідрофобних властивостей. Handwax надав гідрофобу дуже схожу з керамікою, хоч вона ще й не повністю застигла. Spray Sealant дуже схожий з Hardwash BMP. Один канано теж по гідрофобу доволі схожий з Handwax. Таким чином, сьогодні ми з вами познайомилися з засобами для захисту авто на осінньо-зимовий період, розібралися з їх нанесенням, терміном утримання та побачили ефект, який вони надають на лакофарбовому покритті. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки. Обов'язково пишіть коментарі і правильно доглядайте за своїм автомобілем. До зустрічі в наступних відео!